Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й плигає: «А хто-хто в цій рукавичці?» «Мишка-шкриботушка, а ти хто?» «Жабка-скрикотушка, пусти мене!» От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» «Мишка-шкриботушка, жабка-скрикотушка, а ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене!» «Іди!» От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка-шкриботушка, жабка-скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто?» «Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене!» «Та йди!» Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка-шкриботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто?» «Та я вовчик-братик, пустіть і мене!» «Та вже йди!» У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. «Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе?» «Мишка-шкриботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик, а ти хто?» «Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене!» «Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, куди ж ти тут улізеш?» «Та вже влізу, пустіть!» «Та що вже з тобою робити, йди!» Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: «А хто-хто у цій рукавичці живе?» «Мишка-шкриботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан, а ти хто?» «Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене!» «Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?» «Та якось будемо!» «Та вже йди, тільки з краєчку!» У ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».